Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Народна депутатка Галина Янченко вирішила хайпанути і пафосно написала заяву на вихід із партії «Слуга народу», нібито через вчинок голови партії Олени Шуляк, яка прийшла в лікарню до бійця, що критикував її законопроєкт щодо містобудування. Йдеться про відео, на якому Олена Шуляк прийшла до шпиталю з'ясовувати стосунки із пораненим бійцем 112-ї бригади тероборони, хоча, напевно, в такій ситуації це було недоречно. Тобто, по суті, вона сама кинула червону ганчірку всім своїм опонентам. 17 грудня Шуляк прийшла в палату до військового та юриста Симороза, який підірвався на протитанковій міні і втратив обидві ноги. Шуляк збиралася обговорити резонансний допис Симороза, у якому той розкритикував її законопроєкт щодо містобудування 5655, який раніше прийняла Верховна Рада. Пряма мова Симороза: «Мені досі складно повірити, що голова правлячої партії «Слуг» увірвалася до мене у військовий госпіталь, щоб з'ясовувати стосунки з військовослужбовцем, який залишив свої дві ноги на Донбасі і перебуває у важкому стані. Але це сталося. На злодії шапка горить». Так виглядає цей випадок, коли лобістка будівельної мафії прибігає у військовий госпіталь з'ясовувати стосунки після того, як мій допис про її антинародний законопроєкт і домовленості з ОПЗЖ широко розійшовся в соціальних мережах. Сама голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олега Шуляк переконана, що важливою складовою ухваленого документа є впровадження відповідальності за незаконну забудову. Шуляк у свою чергу заявила, що значна частина критики, що лунає на адресу ухваленого закону, є маніпуляціями. А на інформаційну кампанію з його дискредитації в ЗМІ та у соцмережах лише за кілька днів було витрачено близько 100 тисяч доларів. На сьогодні міста забудовуються хаотично, однак ніхто не несе відповідальності за свої дії та бездіяльність. Ні місцева влада, ні забудовники, ні проєктувальники, ні ті, хто вводять об'єкти в експлуатацію. Саме тому виникає багато проблем. Тож у цьому законопроєкті прописані питання, пов'язані з відповідальністю та підвищенням штрафів для всіх учасників процесу. Народна депутатка Галина Янченко таким інцидентом вирішила заробити собі очки виборців. На своїй сторінці Фейсбук нардепка написала наступне: «Вчинок Олени Шуляк по відношенню до пораненого бійця – це дніще. Прийти до захисника в госпіталь не щоб провідати, не щоб підтримати, а щоб поз'ясовувати стосунки щодо її корупційного законопроєкту. Це плювок в обличчя всім нашим воїнам, всім волонтерам, всім, хто ризикує своїм життям на передовій заради перемоги нашої країни. Людина, яка обіймає державну посаду, не має на таке права, від слова взагалі. Але це, на жаль, далеко не перший її негідний вчинок. Вона й раніше дозволяла собі обріхувати волонтерів, шантажувати депутатів і зневажати колег. Перебувати в одній партії з Шуляк – це толерувати таку огидну поведінку», написала заяву про вихід з партії «Слуга народу». Однак не це головне. На перший погляд, пост Янченко повен патріотизму та боротьби за правду. Однак сама Галина Янченко і голосувала за цей законопроєкт. Правда, в минулому році. Тоді було голосування за закон за основу, а тепер сама ж вважає таку ініціативу корупційною. Цікаво, хто ж її навчив так швидко та безперешкодно перевзуватися в повітрі? І скільки за це платять? Шуляк. Водночас віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков в ефірі національного телемарафону навпаки підкреслив, що у межах відновлення зруйнованих українських міст та інфраструктури парламент підтримав реформу містобудівної галузі, яка не тільки унеможливить можливість корупції в питаннях будівництва, але й захистить українців від шахраїв. Основна ідея законопроєкту номер 5655, по-перше, скасування монополії місцевої влади на ухвалення рішень в усьому будівельному процесі, що мала корупційну складову. По-друге, цифровізація. Кожен крок або бездіяльність певного чиновника, учасника цього процесу, будуть відстежуватися в системі. Наприклад, буде чітко видно, що будинок збудований, а його з якихось причин не вводять в експлуатацію. Тож, можливо, що у забудовника вимагають хабар, сказав Кубраков. Кубраков вважає, що законопроєкт є революційним, тому що замість дозволів, які видаються у паперовому вигляді, будуть видаватися електронні дозволи в єдиній IT-системі, тож їх побачать всі учасники процесу. Також в законі є великий розділ, який надає додаткові повноваження
органам місцевого самоврядування. Разом з повноваженнями вони отримують і порядок, що робити з незаконним будівництвом. І вже ніхто не зможе сказати: «Вибачте, у нас тут незаконна будівля, яка будується в центральній частині міста, але ми не можемо це зупинити, бо у нас немає повноважень». Тепер вони є, законопроєкт проголосований, тож тепер є і відповідальність, підкреслив віце-прем'єр-міністр. Він також зазначив, що до реформи залучені і країни Великої Сімки. Від самого початку країни G7 були залучені до розробки концепції цієї реформи. Власне, антикорупційний ТАПАС фінансується урядами США та Великої Британії. За словами Кубракова, протягом декількох останніх тижнів українські чиновники провели багато зустрічей з послами Великої Сімки, де були досягнуті домовленості щодо розробки підзаконних актів, які будуть впроваджені в реформу. Однак не можна не нагадати, що петиція з вимогою ветувати законопроєкт 5655 набрала понад 25 тисяч голосів у рекордно стислі сроки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.